Привіт, майбутній я. На днях придбав собі скрипку. Чотири четверті, до мене зараз їдуть струни, я буду їх заміняти. Тут одної струни не вистачає, струни ре. Але я вже натягнув, наканіфолював смичок і розібрав одну гаму. В ля мінор. Наскільки я розумію, пальці треба тримати якимось таким чином. Співкруглені. І оцей стоїть на точці, мизинець опирається останнім якось полукруглим, вказівний кладеться сюди і великий отак от притримує. Також цей смичок набагато довше скрипки. І це для мене дивина. Підборідника нема, зато є мостик. Так. Ну, коротше, я чую, що дуже сильно фальшивлю, але це тільки початок, і я буду звикати, і, в принципі, це дуже цікавий інструмент, тому що на грифі немає ніяких позначок, і, відповідно, треба самому, ну, ладів, треба самому їх знаходити, на слух підбирати. Якщо грати гаму ля мажор, то тут також інтуїтивно. Я не впевнений, що я її зараз зіграю. Там три знаки, три дієзи. Фа до соль. Ну щось в такому дусі. Буду грати вправи. Ну, по-перше, треба буде поділити смичок цей довжелений на чотири частини і грати, типу, одною частиною, другою, третьою і четвертою.
розділяти на чотири частини, щоб такт був раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Рівномірно вівся напротязі всього, так сказати, рахунку. Також буду розбирати різні, ну, мелодії це забагато, гами і арпеджо буду грати, тому що це також корисна штука, наскільки я поняв, для скрипки. А потім вже будуть мелодії всякі. Такі от справи. Буду потихеньку рухатись.